Гвардійці розповіли, як втримали свій рубіж на околицях Харкова. Вони зробили все можливе, аби не допустити російських варварів у місто. І не раз дивились смерті в очі. Ми попали під обстріл із танка. От ви можете наблюдати воронку. Стріляли осколочно-фугасними снарядами. Після попадання цієї воронки осколки розлетілись і попали в дім. Дом загорелся. Слава Богу, ми зробили запасний вихід із цього дому і в траншею. Тобто ми через цей запасний вихід змогли безпечно вибратися. Тут в основному були обстріли із РСЗО «Град», РСЗО «Ураган», «Смерчі». Перші дні прилетів сюди самоліт і скинув 3 або 4 авіабомби. І плюс ще вони з МСТС по нам стріляли 152-мм. Плюс гладкоствольними «Нона», плюс гвоздики теж. Периметр Харкова виявився не по зубах російським окупаційним військам. Проте вони встигли все навколо дистанційно замінувати. Вони закидували от цим дальнім мініруванням, земліділі, міни, які срабатують в течение суток. Плюс вони закидували ще наші посад ПОМ-2. Це така міна, вона сейсмічного дія. Тобто, якщо ти рядом проходиш, то у тебе може оторвати ногу. Наприклад, в населеному пункті там, Кутузовка, Шестакова. Там були лепістки. Захисники Харкова вступали у вогневий контакт з російською піхотою та танковими колонами. Ми почали окопуватися. На третій або четвертий день нам одразу сказали, що на нас їде колона. Джавеліни, лави, все повилажували. Вже приготовились, але окопи небольші були. Так. Поїхали танки, розбили ці колони. Заходила група, у них навіть каски були шведського производства, автомати були з оптикою сучасною, снайпер у них був з валом. Дійшли до 100 метрів. Ми зустріли їх перекресним вогнем. Підтримка танка, АГС, БТР виїжджав наш, підтримали. Ну, естественно, мы встретили хорошо их еще РПГ. Но бой длился около 12 часов. У них выезжали их не два танчика, но не прорвались сюда. Убитые остались здесь, лежали в районе 2 месяцев, даже больше. Они бросили их. Служивший в 1-й Национальной гвардии Украины, проходив службу у 92-93 році, мав бронь. Я працюю прокурором відділу нагляду за додержанням законів при розслідуванні злочинів проти життя Харківської обласної прокуратури. Добровольцем пішов до воєнкомату. Здесь взагалі сержантом безпосередньо на нульовій лінії. Ми за почти вже 3 місяці ми побачили більше, ніж деякі за 7-8 років.